паном Олександром Корнієнком, головою партії «Слуга народу». Пане Олександре, прем'єр виступає регулярно у своїх публічних заявах і інтерв'ю. Каже, що з економікою все нормально, все під контролем, кількість робочих місць сотнями тисяч збільшується, все гаразд. І тут ми дізнаємося, що міністра економічного розвитку звільняють. Він пише заяву про відставку. Інфраструктурні проекти теж прем'єр хвалить, велике будівництво допомагає розвиткові економіки. І тут ми також дізнаємося, що все погано, інфраструктурний міністр теж пише заяву на звільнення. Кабмін затверджує програму боротьби з ковідом і вакцинація, програма вакцинація. Все починає налагоджуватись, міністр Степанов звітує, що все добре, і тут його теж просять на вихід. Ви, як голова правлячої партії, поясніть, будь ласка, чому ви звільняєте цих міністрів? Що не так? Да. Зрозуміле питання, воно може виникати, дійсно, тому що нібито на тлі розмов про те, що все гаразд, да, якісь відбуваються кадрові рішення. По-перше, давайте дійсно не забувати, голова Верховної Ради правильно зробив акцент, що два з цих трьох міністрів все-таки за власним бажанням виявили бажання далі не працювати міністрами, а робити, мабуть, політичну або іншу кар'єру в іншому місці. Це їх право. Я думаю, в процесі завтра звітування ми почуємо, і я сподіваюся, що ми почуємо і про те, що вони виконали, і з того, що вони мали виконати, про те, що не виконали, і відповідно, що може бути, так би мовити, їм закидатися як причина так чи інакше їхньої відставки, незалежно, за власним бажанням, не за власним. Про що йде мова, якщо казати про конкретні напрямки? Якщо казати про інфраструктурні проекти, у нас сфера відповідальності Міністерства інфраструктури, вона заключається не лише в дорогах, да? І якраз це, що стосується дорожнього будівництва, великого будівництва, це насправді успішний проєкт. Да? І ті там вже більш ніж, я думаю, що в районі 7-8 тисяч кілометрів доріг, які будуються, велика кількість мостових переходів, велика кількість складних об'єктів, розв'язок і так далі. І за це якраз відповідав не скільки пан Кріклій, скільки пан Кубраков, який зараз і пропонується на посаду цього міністра. А разом з тим у сфері відання інфраструктури Міністерства інфраструктури є такі моменти, як величезне наше, найбільше державне підприємство, яке називається «Укрзалізниця». Да? І які тільки лінивий за ці півроку не пройшовся по тим чи іншим недолікам в роботі міністерства, які зрозуміли і пасажирам, починаючи там від тих, хто їздить потягами, да? І закінчуючи сторонніми спостерігачами, міжнародними партнерами, великим тобто, бізнесом. Тобто не все так добре в інфраструктурному домі? Я думаю, що є там чим працювати по великим масштабним проектам і аеропорт, будівництво їх, велика програма є 6 аеропортів запустити, і відповідно, щоб аеропорти добре працювали, має бути авіація. Тобто, якщо є питання, а питання до міністра охорони здоров'я, тому що сьогодні, ну це ж важливо, сьогодні профільний комітет не рекомендував звільняти пана Степанова, там, і більшість в цьому комітеті «Слуг народу». Він і не рекомендував залишити пана Степанова, да? Він рекомендував визначити залом. Такі є в комітеті рішення, коли дійсно є якесь 50-50, там дійсно 7-7 голосів було, один проти голосував колега. Я думаю, що це питання і ставлення до Степанова, і того, що відбувається в комітеті, ми обов'язково це проаналізуємо, і вже ми з колегами спілкувалися з медичного комітету, що їх непокоїть в цій всій ситуації. Я розділив на дві частини. Частину людей історія з паном Максимом Степановим, так чи інакше вони мають свою думку, да, щодо цього, але от щойно було засідання фракції, там частина людей, я думаю, переконалася, що пан Степанов насправді почав якусь свою політичну гру вже, він це відкрито говорить достатньо. І зрозуміло, що ну, якщо людина хоче там власну політичну кар'єру будувати, ми не маємо йому заважати в цьому. Ну добре, але прем'єр каже, що мотивація звільнення його – це не політична, звичайно, власна звичайно гра. Я думаю, це вже реакція. Провал у вакцинуванні і да, провал у закупівлі вакцин, так? Це дуже чутливе питання в усьому світі зараз. І якщо ти недбало або неефективно робиш просто маленький шматочок роботи, наприклад, невчасно подзвонив, невчасно поїхав, або невчасно почав реалізувати на папері домовленість, яку політично досяг з керівництвом компанії «Президент України», то на сьогодні ти втрачаєш вакцину тоді просто. 940 тисяч
вакцинованих всього-навсього. Це друга частина. Одна частина. Ми випадаємо з плану вакцинування. Абсолютно. Одна друге частина, місце в Європі за смертністю. Одна частина отримати вакцини в країну, і тут допомагає політичне керівництво, президент і так далі. А інша частина – це організувати процес вакцинації, у тому числі і безперервний, скажімо так, в часових вимірах, тому що у нас дуже серйозні ями на вихідних. Але це ж не питання лише організації вакцинування. Ну, заступник міністра, пан Ляшко, прямим текстом каже, що вакцин бракує. Бракує. І чи може це бути тільки питання відповідальності міністра охорони здоров'я? Я думаю, що за сферу вакцинації мені важко зрозуміти, хто ще за неї відповідає. Ні, ну давайте не дурити людей. У всьому світі за вакцинацію сьогодні відповідають керівники держави і урядів. Ми керівники. Про отримання вакцини. Ще один... Хвилиночку. А про те, хто ви знаєте, чому Ізраїль отримав однієї з перших країн у світі вакцини? Та тому, що Нетаньяху не злазив з телефону, я телефонував керівництву фармацевтичної компанії, і мені було дуже сумно чути про той цинізм, коли Олександр каже, хтось десь не встиг і домовленості засипалися. Я вам нагадаю, що ще навесні 20-го року офіс пана Зеленського отримав листи від європейських партнерів від того, що символічно профінансуєте фонд розробки вакцини, ви будете однією з перших країн. Офіс Зеленського, ці листи відкриті є. І що зробив офіс пана Зеленського? Він нічого не зробив у цьому напрямку. І знаєте, обіцянки – це не вакцини, обіцянки – це не тести. Ми чули про 10 мільйонів тестів, де вони були? Зараз недовіра до української системи. Ми чули про 10 мільйонів вакцин – немає. І окрім цього, ви подивіться зараз про статистику навіть, яку ви приховуєте. Тому що, ви знаєте, я багато спілкувався з лікарями, і вони постійно говорили, що значно, ми бачимо, офіційна статистика занижує смертність і захворюваність. І сьогодні ми маємо вже спільне дослідження, якщо не помиляюся, Української академії наук і міжнародних знаних фахівців, де вони чітко сказали, чому до української статистики є недовіра і в Європейському Союзі, і в інших країнах? Тому що ви занижуєте в 3 рази смертність, щоб пану Зеленському в теплій ванні було добре. Бо він же в нас майстер спорту по боротьбі з коронавірусом. Дякую. Прошу. Бачить Бог, не хотів повертатися до дискусії, хто як називав вакцини, да, які постачаються в Україну, який у нас після цього міжнародний був різний фідбек, да, коли там колишні президенти називають недоречними словами шановані вже препарати в усьому світі. Ну, якщо у нас вже така розмова знову пішла. Щодо питань заниження статистики і так далі, це історія знов-таки... Треба розуміти, і знов-таки наш пан спікер про це гарно робить акценти, що ситуація з пандемією, вона не якось українська, вона світова. Весь світ в цьому процесі, весь світ однакові проблеми переживає. Так само, як в той час, коли у нас підприємці протестували проти, на їх думку, жорсткого локдауну, так само в Парижі були дуже схожі мітинги. І це не є якоюсь там історією українською. Так само в усьому світі. І це дослідження, про яке каже пан Герасимов, воно ж там по всім країнам розбито. Там в Україні не найвищий коефіцієнт цих розходжень. Треба зрозуміти, звідки ці розходження беруться. Тому що я думаю, що всі, хто, ну, не знаю, чи ви, колеги, потрапляли в цю ситуацію. Я потрапляв, я хворів. Я не бачив жодних розходжень по цифрам, які я бачив в табличці, яку... Ну, можливо, вона в закритому доступі, я не знаю, але я бачив точно цифри Олександрівська лікарня, да, я бачив, скільки зі мною, я вибачаюсь, поруч на ліжках людей, вони дуже схожі були. Тобто я не думаю, що це якась там історія, коротко, теорія заговору. Глядачам поясню, мова йде про те, що сьогодні Національна академія наук України оприлюднила таке дослідження про те, що, можливо, там немає 100% гарантії, да. Та, що, можливо, смертність в Україні втричі занижена, смертність від коронавірусу мається на увазі, порівняно з реальними цифрами. Але повернімося до основного питання, з якого ми починали. Так. Тобто, чи тільки міністр охорони здоров'я несе відповідальність за цей провал? Тому що, коли весь світ штовхається ліктями, щоб отримати ці вакцини, то ціна голосу прем'єра – вона значно вища, ніж ціна голосу звичайного міністра, який веде перемовини з корпораціями про закупівлю вакцини. Я думаю, що тут історія звичайно менеджерська. Якщо прем'єр зараз, яка зараз ситуація, по-простому так, для людей пояснити, до нас прийшов керівник уряду, прем'єр, і сказав: хлопці, мій підлеглий, керівник медицини, не справляється. Я прошу його змінити на іншого підлеглого. Ось є, наприклад, пан Віктор Ляшко. Ми кажемо, окей, перший раз ми цю операцію зробимо. Да? Тому це вже другий раз. Ну, давайте
проємця там, це взагалі ситуація була дуже короткий час, і там зрозуміло було, що це невдале кадрове рішення. Скалецька – це був попередній уряд Гончарука, який так партія «Голос» нас оспівує, але до нього були інші питання. Якщо це буде в систему увійде, то тоді, звичайно, будуть питання до керівника, який нам поставляє цих недбалих менеджерів. Ну, добре. Але поки що такої системи немає. Ну, але поясніть тоді логіку, ви пропонуєте на посаду наступного міністра пана Ляшка, так? Да. Який працює заступником, першим заступником нинішнього міністра. Ні. Він працює в сфері карантину, і це його була відповідальність. І щодо, він не займався вакцинацією. І щодо карантину, ну, звичайно, ми різні етапи пережили в країні всі разом, знову-таки разом з усім світом. І так чи інакше, карантинні заходи поки що під час всіх трьох варіантів різних карантину був звичайний, жорсткий, адаптивний, новорічний, там ще якийсь. Але вони так чи інакше показували, і останній теж показав зниження темпів захворювання через зниження контактів, кількості контактів. Да? І фактично в цьому плані пан Ляшко, незважаючи там на різні перепони, які чинила і місцева влада, і центральна влада, і не дуже якісна робота правоохоронних органів, в цілому да, карантинна система себе виправдала. А в цілому пан Віктор, він мав стосунок до розробки медичної реформи, яка вже триває не перший рік. І ми розуміємо, що зараз неможливо її зупинити і відмінити. Да? Треба її вже завершити, так як вона задумана. Зараз велика проблема з другою чергою медичної реформи. Люди до кінця не розуміють, як це працює, як це буде працювати. Десь не вистачає зрозуміло. Послуг. Тобто ви йому більше довіряєте на цьому етапі, так? Ну, я думаю, що точно можна йому довірити, спробувати всю медицину віддати в його руки. Це якось трошки ризиковано звучить, спробувати довірити в ситуації, коли країна в коронавірусній кризі. Спробуємо довірити. Спробуємо довірити, це ми так, щоб